В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Анна Музика. Мої вітання. 61-ша доба повномасштабної війни в Україні. Про ситуацію в Дніпропетровському регіоні повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. Цитую. Наразі в області ситуація контрольована, Дніпропетровщина відсвяткувала Великдень мирно. Надзвичайних ситуацій в нас не сталося. Дякую всім, хто слідкував за порядком і безпекою. Розпочався третій місяць війни. Ніхто не знає точно, коли вона закінчиться, але всі вже давно зрозуміли, що переможе Україна, написав Лукашук у соцмережі. Про ситуацію у Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк. За ніч надзвичайних ситуацій в нас не було. Завдяки нашим військовим в межах доріг біля Нікополя і в Нікопольському районі російських військ немає. Тому я хочу побажати вам гарного трудового дня. Якщо ви чуєте сирену, будь ласка, прийміть необхідні заходи. Все буде Україна. Про ситуацію у Широківській селищній громаді розповів голова громади Олександр Кокул. Цитую, на території населених пунктів громади ситуація контрольована Збройними силами України. Тихо. Вночі війська агресора здійснювали обстріл Криворізького району та нашої громади з далекобійної зброї, але наші захисники відбили їх атаки. Ворог, на превеликий жаль, активізується, тому будьте пильними. Рекомендуємо без нагальної на те потреби не виходити з домівок. Довіряємо нашим військовим і всіляко сприяємо їм у наближенні перемоги. Здолаємо ворога разом, все буде Україна. Дніпропетровська обласна прокуратура розпочала розслідування суботнього обстрілу Павлограду. Збройні сили Росії, нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права, 23 квітня здійснили цілеспрямований ракетний обстріл цивільного транспортного залізничного вузла та одного із заводів Павлограда. Внаслідок авіаудару російських окупантів трьома керованими ракетами було смертельно травмовано одну людину. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, залізничну колію та спецтранспорт. Будь-які військові об'єкти на даній території відсутні. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном і міністром оборони США Ллойдом Остіном, які прибули з візитом до нашої країни. Обговорили питання, які нині є пріоритетними для держави, що воює – оборонну допомогу, посилення санкційної політики проти Росії, фінансову підтримку нашої країни та гарантії безпеки. Президент окремо відзначив важливість розширення Сполученими Штатами можливостей для доступу українських товарів на американський ринок. Під час зустрічі також мова йшла про мирний процес і перспективи посилення антивоєнної коаліції. Володимир Зеленський наголосив, що Україна бачить США лідером серед майбутніх країн гарантів безпеки нашої держави. Оперативна інформація щодо російського вторгнення. Розпочалася 61-ша доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує ведення повномасштабної збройної агресії проти України. Противник проводить наступальні дії у східній операційній зоні з метою розгрому угруповання об'єднаних сил, встановлення повного контролю над територією Донецької та Луганської областей та забезпечення сухопутного шляху між зазначеними територіями та окупованим Кримом. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках ворог активних дій не проводив. Суттєвих змін в положенні та діяльності підрозділів противника, що забезпечує охорону українсько-білоруської та українсько-російської ділянок державного кордону України, не виявлено. На Слобожанському напрямку російські окупанти продовжують обстріли зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню по населених пунктах Харків, Карасівка, Прудянка та Коробочкіно. На напрямках Ізюм-Барвінкове та Ізюм-Слов'янськ ворог намагався провести штурмові дії. Успіху не мав. Здійснював обстріли в районах населених пунктів Велика Комишуваха, Вірнопілля та Нова Дмитрівка. На Донецькому і Таврійському напрямках противник здійснював артилерійські обстріли позицій Збройних сил України. В місті Маріуполь ворог завдавав ракетно-бомбових ударів по позиціях наших військ на території заводу «Азовсталь». Веде штурмові дії населеного пункту Попасна.
На південно-бузькому напрямку ворог обстрілював позиції наших військ в районах населених пунктів Князівка та Миколаївка. Сили оборони України завдають противнику значних втрат. Тільки на території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 7 атак ворога. Знищено 13 танків, 3 артилерійські системи, 17 одиниць броньованої техніки, 4 бойові броньовані машини та 18 одиниць автомобільної техніки і 4 паливозаправника. Підрозділами протиповітряної оборони в зазначеному районі було збито 3 безпілотні літальні апарати типу «Орлан-10». Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні! Увечері російські військові завдали ракетних ударів по інфраструктурним об'єктам Кременчука. Внаслідок обстрілів одна особа загинула, а ще 7 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомив голова Полтавської адміністрації Дмитро Лунін. Це був найбільший обстріл області під час повномасштабного російського вторгнення. 606 дітей постраждали в Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації. За офіційними даними Офісу Генпрокурора, 215 дітей загинуло та понад 300 поранено. Найбільше жертв серед дітей у Донецькій, Київській, Харківській, Чернігівській областях. Також повідомляється, що внаслідок бомбардувань та обстрілів 1500 закладів освіти пошкоджено, 102 з них зруйновано повністю. Російські окупанти на півдні України за останню добу втратили понад 70 своїх військових, а також 7 одиниць техніки. Зокрема, зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер-С1». Крім того, українські захисники повернули контроль над 5 населеними пунктами в Миколаївській області. Про це поінформувало оперативне командування «Південь». Водночас на тимчасово зайнятих територіях України російські окупанти вводять заходи, що обмежують права і свободи мирних жителів, зокрема, свободу пересування. Населені пункти, що готують до проведення псевдореферендумів, закриті для в'їзду та виїзду. На цьому випуск новин призупиняється. У студії працювала Анна Музика. Вже за декілька хвилин ми розпочнемо інформаційний марафон «Простір свободи». Тож не перемикайтесь. Слава Україні!